Центральна виборча комісія України відтермінувала вибори у двох об'єднаних територіальних громадах Донецької області через загрозу терактів. У відомстві пояснили, що два тижні тому отримали листа від Донецької обласної державної адміністрації. В ньому було вказано, що забезпечити належний порядок і безпеку в регіоні в зв'язку зі збройною агресією Росії під час виборів неможливо. Тож голосування, заплановане на 23 грудня, в адміністрації Донеччини попросили перенести. Однак орієнтовні часові терміни ні вода, ні в ЦВК не вказали.